Усім привіт! І це відео на продовження челенджу 50 тисяч підтягувань. А саме зараз відмітка була пройдена у 15 тисяч. І такою вона і залишиться. А чому? Зараз я вам все розповім. Ось представлена саме таблиця виконання даного челенджу. Ми бачимо день перший, це дата 21 вересня, як я починав. Потім слід зауважити те, що я тренувався зовсім не по плану, як я спочатку було запланував, а зовсім по-іншому, тобто я тренувався набагато більше підтягувань виконував. Також ми бачимо цей спад з 8-го дня, коли мене сильно почали боліти передпліччя. Після даного перетрену бачимо, як я в 10-й день взагалі не тренувався. Ну, а потім вже я почав приймати саме креатин, протеїн, андропротектори, почав вдягати на локотники. І болі мене вже не так сильно турбували. Я поступово повернувся до виконання даного челенджу. Бо при цьому ось вже і ми бачимо кінець даного челенджу. Я вирішив зупинитися саме на 15 тисячах підтягувань, оскільки в 40-й день в мене вже почали боліти не тільки м'язи передпліч, а вже й сухожилля. Я зрозумів, що пора вже закінчувати даний челендж. І ось з цифрою в 15327 я вважаю даний челендж завершеним. Отож, про причини закриття даного челенджу на 50 тисяч підтягувань на станом на 41 день я вже розповім. Отож, можна розповісти і про певні результати. Насамперед, хочу сказати, що незважаючи на таку сильну перетренованість, що я зовсім не відновлювався, м'язи при цьому росли і зміцнювалися. Ну, саме ті, які використовуються при підтягуваннях. Насамперед, передпліччя у мене стали в обхваті 35 см, до челенджу були 34. Біцепс зміцнився рівно на 2 см від 36 до 38 і обхват грудей у мене збільшився на цілих 5 см. Тобто від 115 до початку челенджу до 120 вже станом на останні дні даного челенджу. Результатом також я вважаю це збільшення власної ваги ранкової від 81 кілограму на початку челенджу до вже 83,5-84 кілограм станом на останні дні челенджу. А це є суттєвою прибавкою, враховуючи те, що в мене дана вага 81 трималася вже чи не рік майже. І вражаючим результатом це став власний рекорд у підтягуваннях 35 разів, який я вже показував у минулому відео. Навіть не дивлячись на перетренованість, у той день я все ж таки неймовірним чином поставив даний власний рекорд. Чи сподобалося мені виконувати даний челендж? Звичайно, що так. Це незабутні враження виконаної величезної роботи. Коли ти щодня прокидався і виконував чергову сотню тягонь. При цьому я даний челендж не рекомендую виконувати абсолютно нікому, адже із результатів немає жодних суттєвих. Цього всього можна було б досягнути, просто цілонаправленно тренуючись. Наприклад, підтягування двічі на тиждень. Був би більший результат, і при цьому у вас би не боліли ні лікті, ні плечі, ні інші м'язи. Звичайно, що при грамотному тренуванні.
Ось на даних фото можемо бачити порівняння моєї власної форми до початку челенджу і вже станом на 40-й день. Ну і звичайно, що вирішувати вам, чи покращилась вона чи ні, пишіть у коментарях. Ну а я на цьому буду закінчувати, буду відпочивати декілька тижнів від даних підтягувань. І потім вже буду повертатися до раціональних тренувань. А якщо вам сподобалося дане відео, вас вразили результати, то звичайно ж ставте лайки та діліться з друзями. Усім тренувань без травм, удачі і до нових зустрічей!